просили зливу? Отримуйте. Через велику кількість опадів навіть озера у парку Перемоги вийшли з берегів. І навколо водойм перехожі цілий день рятували велику кількість мальків, яких просто вимило звідти потіком води. До речі, велика кількість маленьких рибин й досі перебуває просто під лавкою. Окрім цього, через сильний сморідь прогулюватися навколо озер у парку Перемоги не приносить жодного задоволення. І така ситуація майже у кожному з районів міста. Вночі випала рекордна за останні півсторіччя двомісячна норма опадів. У місті стався справжній апокаліпсис. Посеред ночі вулиці почали занурюватися під воду. Плаваючі автівки, зруйноване асфальтне покриття та вибиті люки каналізаційної системи. Такі наслідки негоди побачили одесити після того, як зійшла вода. А ті, хто хотів врятувати свої транспортні засоби у паркінгах, не очікували, що й там води буде по коліно. Одесити, як і завжди, віднеслися до негоди із гумором. Водій вантажівки, який намагався на пересипі об'їхати велику воду з Балківської, провалився під асфальт. У соцмережах містяни одразу ж прозвали вантажівку новим танкером «Делфі». Сподіваюся, що її підійматимуть не так довго, як багатостраждальне судно. Не обійшлося і без обвалів будівель з Черепашника, який через такі сильні зливи натягує в себе воду і в результаті падає під власною вагою. Цього разу не витримала стіна на Ніщинського, яка привалила 4 автівки. Ба більше, у соцмережах з'явилось відео, як потік води в Аркадії біля ресторану «Асоль» несе в море людське тіло. Рятувальники ж почали працювати з самого початку негоди. Кажуть, намагалися допомогти всім, кого бачили. Так, з підтоплених будівель рятували дітей та жінок. А також діставали пасажирів 146-ї маршрутки, яку затопило на пересипі. Так, за ніч було здійснено 22 виїзди для відкачування води. Також 11 людей було евакуйовано з приватних домоволодінь та 7 врятовано. За ніч було прибрано 18 аварійних дерев з проїжджих частин дороги. Рятували і людей, і тварин. А власники вантажних автівок зробили справжній бізнес на чужому горі. Так, за 100 гривень вони пропонували підвести у кузові з Пересипського мосту до Паустовського. А ось комунальники вихваляються. Мовляв, після негоди місто досить швидко привели до ладу. Щоправда, через затоплені вулиці Атамана Головатого та Чорноморського козацтва мешканці житлового масива Котовського завмерли у багаточасових заторах на об'їзній дорозі, а приїхати з Черемушек до центру коштували щонайменше 400 гривень. Хотілося б відмітити, що фактично на достатньо хорошо це працювало сьогодні утром общественний транспорт. Його встановили теж максимально оперативно. Наробила халепи негода і на тільки-но відкритій злітній смузі Одеського аеропорту. Згідно інформації зі ЗМІ, її, виявляється, здали в експлуатацію із непрацюючою дощовою каналізацією, в результаті чого довелося відкачувати воду. Окрім цього, була й небезпека прориву Хаджибейської дамби, яку обіцяють відремонтувати останні роки. У разі ж прориву під водою опинилися б щонайменше 2000 квадратних кілометрів міста. Так от рівень води зрівнявся з рівнем покриття дорожнього.
Це наше щастя, що це закінчилось за 5 годин. Якщо б це не закінчилось за 5 годин, а продовжилось далі, то я не знаю, що б ми мали, що б ми тоді робили. Юристи ж кажуть, всім постраждалим відшкодувати втрати ніяк не вийде. Мовляв, у добровільному порядку, просто звернувшись до органів місцевої влади із таким клопотанням, чиновники гроші точно не заплатять. Тому єдине, що залишається, аби відшкодувати хоча б щось, зібрати докази та йти до суду. Якщо ми говоримо о судебной составляющей, здесь более реальная история. Здесь вы боретесь за свои права, здесь вы боретесь конкретно за себя, а не за ситуацию в целом. И поэтому, если уже вы получаете решение суда, оно касается исключительно ваших прав. И тот размер ущерба, который вам нанесен, да, он непосредственно і буде компенсуватися. А поки місто відбудовується після негоди, екологи рекомендують утриматися від купання в морі щонайменше на 3 доби, бо всі стоки, які текли містом, в кінці кінців потрапили у море. Богдан Сівко, Андрій Колодій, Медіаінформ.